У Матвіївецькій об'єднаній територіальній громаді підбили підсумки проміжних виборів депутатів та перших виборів старост. Окрім урочистих заходів, на другому пленарному засіданні третьої сесії 26 депутатів розглянули і порядок денний. Місцеві обранці вносили зміни до бюджету, а ще створили комунальне підприємство «Господарне» і затвердили його директора. 2 квітня мешканці Матвіївецької ОТГ обирали старост сіл. Напередодні на черговій місцевій сесії підбили підсумки перших виборів старост та урочисто вітали новообраних керівників. Старостою Семаківців, Замулинців та Криничків став 34-річний Іван Назарійчук. Мешканець Семаківців, за нього проголосували 484 виборці. Іван Михайлович, це перш за все є молода людина, це людина активна, користується великим авторитетом серед молоді, серед осадчан. У свій час його батько був сільським головою Семаківської сільської ради. Дякую. 38-річний Роман Пустоварий з Тростянки став старостою Пилипів, Кропивища та Тростянки, набравши 353 голоси. Роман Мирославович – це також є молода, енергійна, творча людина, яка хоче працювати. 279 виборців проголосували за 55-річного Михайла Чобоняка із Залуччя, обравши його старостою Дебеславців, Ганева, Липників та Залуччя. Михайло Михайлович є добрий господар, значить, людина творча, працьовита, енергійна. На другому пленарному засіданні третьої сесії Матвіївецької ОТГ депутати на чолі з головою Петром Книшуком вирішили створити комунальне підприємство. Ця організація займатиметься благоустроєм та називатиметься господарним. Ми зможемо залучати сюди інвестиції, ми будемо мати відрахування в бюджет, будуть додатково створюватися робочі місця. Є у нас таке фермерське господарство КВС, яке додатково виділить 500 тисяч гривень із цього бюджету на це комунальне підприємство для того, щоб воно могло розвиватись на перших порах. Керівництво Матвіївецької громади вже запланувало придбати і першу техніку для комунального підприємства. Ми скоро придбаємо машину, санітаційна машина, яка буде коштувати десь біля мільйона. Крім того, ми її внесемо, цю машину, в статутний фонд. Вона буде виконувати роботу, будуть розцінки і будемо робити ті роботи, які необхідно. Директором новоствореного комунального підприємства «Господарне» депутати затвердили Любомира Веселовського.